Зараз зима, тож логічно, що усі утеплюються, а багато хто вирушає в гори, у зимові походи або на гірськолижні курорти. Хочемо познайомити вас з польським брендом Viking, який має в своєму асортименті дуже багато теплих та корисних речей на холодну пору року. У Viking є хороша лінійка термобілизни, де є різні за призначенням комплекти, як для чоловіків, так і для жінок. Для виробництва такої білизни компанія застосовує різні синтетичні матеріали, шерсть, бамбук, тож кожен зможе підібрати те, що йому потрібно. Також у польського бренду є великий вибір шапок на будь-який смак. В'язані шапки, шапки для бігу, шапки з вінстопером. На вибір є багато різних кольорів і форм. Ну і куди ж взимку без теплих рукавиць? Бренду Viking лінійка рукавичок також дуже широка. Є багато моделей для жінок і чоловіків. В багатьох моделях для зимових походів та катання на лижах чи сноуборді застосовується мембрана, а також якісні утеплювачі і матеріали. Однією з основних переваг продукції бренду є ціна. Viking виділяється хорошим співвідношенням ціна-якість, тож радимо звернути увагу. Усе це, а також тисячі інших товарів ви зможете знайти в наших магазинах. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!